Змінити прізвище складніше. Тепер для цього потрібно не свідоцтво про народження, а ID-картка. Проте більше 500 волинян минулого року таки переоформили свої паспортні дані. Здебільшого – мешканці Луцька та прикордонних районів Волині. З чим це пов'язано? Любешівський район, Ратнівський район – це прикордонні райони із Білорусією. І не секрет, що наші громадяни виїжджають на заробітки і дуже часто отримують депортацію, і таким чином вони міняють прізвище. Змінити своє прізвище мають право громадяни, які досягли 16 років. Для цього їм навіть не потрібен дозвіл батьків. З 14 така процедура теж можлива, проте виключно з наявністю ID-картки та витягом з демографічного реєстру з місця проживання дитини. У випадку, якщо батьки хочуть змінити паспортні дані дитини, після 7 років вони зобов'язані запитати її дозволу. Загалом змінити прізвище можна у 3 випадках – за власним бажанням, при укладенні чи розірванні шлюбу та при всиновленні чи його скасуванні.